Десь на крутих пагорбах південного київського правобережжя, серед лісових гаїв та затишку озер, розкинувся мікрорайон з колоритною назвою Мишоловка. І не дивлячись на те, що майже уся забудова на Мишоловці – це приватний сектор, за площею він може позмагатися з повноцінним селом. І це не дивно, адже за багатовікову історію існування Мишоловка у складі міста лише останні 99 років. До цього і була окремим населеним пунктом. Звичайно, тамтешні мешканці вже й не пригадають тих часів, але місцевість і сьогодні живе максимально відокремлено від великого міста. Тут є і свої церкви, і свої кладовища, школа та місця відпочинку. З віддалених частин селища регулярно курсує маршрутка. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця. Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку, житанко й білу, соловею садую, татю, канарею, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, гриця шапка до лиця, люблю гриця молодця. Поселення вперше згадується у 1618 році як Мишалівка, володіння Києво-Печерської лаври. Дивакувата назва овіяна загадками. Дехто згадує розповсюджену легенду, нібито у давнину тут, на підступах до Києва, чужеземні загарбники були взяті у пастку, немов у мишоловку, та розбиті. Дехто тлумачить назву без зайвої романтики, мовляв, походить вона від великого млина, до якого з околиць звозили різні види зерна, щоб змішувати, мішати. Місцеві жителі спокон віків займалися хліборобством та скотівництвом. Пізніше працювали на цегельних заводах, що знаходилися у селі та у сусідньому Корчуватому. Деякі мешканці і сьогодні тримають худобу, захоплюються риболовством. Такий дещо приміський стиль життя обумовлює географія Мишоловки. До усіх благ, про які міг би тільки мріяти пересічний киянин, тут рукою подати. На захід – Голосіївський ліс, на схід – Галерна затока та Дніпро. У самому ж селищі з його найвищих точок відкриваються справжні швейцарські пейзажі. Якби не хмарочоси, помітні десь вдалечині, можна було би й взагалі забути, що ти у самісінькому мегаполісі. Обабіч крутогірних вуличок для краєзнавця відкривається справжній музей. Де-не-де з-за парканів виглядають старенькі хати-дранки, прикрашені дерев'яними лиштвами, інколи вже й зовсім загрузнувши у землю. Коло них закривають небо могутні вікові дуби. Зустрічаються на Мишалівці і більш складні цегляні споруди. До прикладу, можна привести покинуту будівлю біля школи, цілком можливо, вона і була її старим приміщенням. Покинутий двоповерховий маєток, ледве помітний за хащами та огорожею. Ще кілька старих споруд невідомого характеру. І дійсно, чи не кожна вулиця Мишоловки – це окремий об'єкт, що викликає зацікавленість?
мало хто може розповісти про цей край детально, описати ці загадкові та зникаючі кутки. Мишеловка виникла по преданню, назва Мишеловки. Коли перші отряди татаро-монгол зайшли, вони зупинилися у цьому каньйоні. А наші на ранок, ці защитники, будемо казати, Києва, на ранок їх закидали смолокипами і стрілами. І коні, весь цей отряд, загинув. І з тих пір з'явилася ця назва Мишеловка. Я називаю Мишеловка, а там написано Мишеловка. Потім хто вселів, тому що вони вискакували з цього каньйона, хто вселів, передали до своїх тих отрядів далі, і ті вже пішли через Гатне, потім, Гатне, де там Амурська площадь, і пішли до цього, оце метро, Золоті ворота. І в ті Золоті ворота вони зробили облогу. Оце така версія назви цієї Мишеловки. Окрім основного села, Мишеловку оточували хутори – Самбурки або Садморський хутір. Причому невелике поселення з садом, тоді ще під назвою Сад-Марський, згадується навіть раніше за Мишеловку у 1580 році. І сьогодні на тому місці квітне старий вишневий сад, а за ним видніється кілька приватних та двоповерхових будинків вже радянської побудови. І фактично Самбурки – це один з екстремально ізольованих житлових районів Києва. Навіть з околиць Мишеловки туди ще потрібно дійти пішки або доїхати власним транспортом лісовою дорогою. Во-первых, Самбурги, это же там в основном, там же был институт растениеводства, и там люди поселялись, они жили, у них там огороды были, плантации, они там работали. То есть Мышеловка и это разные в таком плане. Это то есть при Совдепе, то есть после революции. Нет, внизу у нас тут был кирпичный завод, там люди работали. Тут местные даже на главпочтампе работали. Это уже было 30-е, 40-е. Болгарський хутір або болгарський скит, заснований у 19 столітті болгарським архієпископом Йосипом Сокольським. Священнослужитель виступав за незалежність болгарської церкви, що не подобалося російській владі, яка й не придумала нічого розумнішого, аніж знайти та примусово доправити Сокольського до Києва, де на хуторі він і дожив свій вік. Орієнтовне місцезнаходження хутора зараз десь у полі за Мишеловкою. Не залишилося від нього нічого, хоча на деяких картах ХХ століття можна відслідкувати таку назву, як хутір Преображення. Очевидно, на честь Спасо-Преображенської церкви, що стояла поряд, та Спасо-Преображенського кладовища. До речі, кладовище існує і зараз. Називають його Корчувацьким. Перші поховання тут зафіксовано наприкінці 19 століття, після чого воно дещо розширилося та набуло сучасних, все одно невеликих розмірів. Назва дещо дезорієнтує, адже селище Корчувате знаходиться трохи далі. Проте, вірогідно, на цвинтарі присутні поховання жителів і Мишеловки, і Корчуватого, і сусіднього Китаєва. В принципі, усі три селища вже давно живуть пліч-опліч та дуже споріднені між собою, історично та ментально. Громади цих місць досить об'єднані, тому і не дивно, що кладовище, фактично розташоване на Мишеловці, було назване Корчувацьким.
Поряд існує ще одне, фактично занедбане та зникаюче – старе Мишоловське кладовище. Воно вважається одним з небагатьох повністю закритих для поховань у Києві. Багато з хрестів вже давно безіменні, серед здичавілих заростей та дерев майже непомітні у зелену пору. Так і його історія вже давно загублена серед тих хащів, і відтворити її задача вкрай непроста. Висока, прямо крута точка розташування робить його схожим на цвинтар, що на Замковій горі. На диво малі розміри та хаотичність на Осокорківський цвинтар. А може, місце і не варте порівнянь, варто лише один раз побачити. І сьогодні поряд з кладовищами існують дві церкви – відновлена Спасо-Преображенська та інша, нова, що відноситься до Києво-Печерської лаври. Місцевість Мишоловки багата на гідрографію. 3 ставки, усі приблизно одного розміру, розташовані вздовж центральної вулиці села. Верхній та нижній Мишоловські ставки знаходяться буквально в оточенні приватних садиб та вкрай рідко приймають до себе незнайомих гостей. Лише квокіт жаб і крякання качок зможуть нагадати, що ти тут не один. З 1-2 рибальських стежок до них можна підібратися ближче та спостерігати за життям незайманої природи. Найпопулярніший та найбільш облаштований – це середній ставок. Поряд простягаються невеликі галявини для відпочинку. Стоїть ледве помітний продуктовий магазин. Отак узяти квасу прохолодного, вишень зі старих садів нарвати і десь коло дуба сидіти, слухати природу, з людьми балакати. Хотілося б, щоб такі місця і надалі зберігали свою самобутність. Десь ставки підживлюють невеликі джерела. Причому ці Мишоловські та більш відомі Голосіївські ставки – це фактично частина однієї системи, адже усі вони з'єднані між собою одним струмком. Голосіївський або Дідорівський струмок бере виток далеко у лісі, неподалік місцевостей Теремки та Феофанія, після чого об'єднує чималий ланцюг Голосіївських озер. Потім 3 Мишоловських і врешті-решт, з'єднавшись з ще одним Китаївським струмком, через колектор впадає у Галерну затоку. До речі, варто додати, що у Китаївський струмок на його початку впадає і струмок Самбурка зі сторони селища Самбурки. Одним словом, це дуже різноманітна та багата річкова система, яку можна вивчати роками. Ото озеро виникло, то був виробітка глини для кирпичного заводу. Гарбами такими ще возили, а наверху був кирпичний завод. І через мою ділянку йшла дорога. Коли я робив водопровод, то викопував таку цеглу 1895 року з клеймом. Ото де озера були по тій вулиці, там були болота, сплошні болота. На горбах, на оцих, може й були будинки якісь, а там були болота.
От навіть на оце, де я живу, то в 56-му році, 1956 році, заводу «Комуніст» виділили 8 гектарів і 56 сотих оцих запущених земель. От, коло мене було низькогрунтові води. Низькі ґрунтові води. Весною квакали жаби і прилітали качки дикі у деяких. Ну а потім 8,56 це дали 154 участка, розділили. Почали їх осваювати, і то з'явилися такі вже сучасні двохповерхові, трьохповерхові котеджі. Отакого. До великої землі з ярів та узвищ селища виводять круті вузенькі сходи. За спиною залишається чергова київська старожитність з неймовірними гірськими пейзажами, затишними садами та озерами. І легендарна пастка мишоловки продовжує манити до себе, тепер вже мандрівників та шукачів пригод. Та я скажу, що нормальне життя до війни, до цього, до карантину на ковіду. Ходила маршрутка ранком, от, забирала людей на роботу, люди вже знали 8 годин. Потім до Лебідської довозила. Нормальне життя було і все хорошо. Зараз теж нормальне. Єдине, що це тільки, бачите, така біда стала. Щоб передали взагалі от Путіну його шайці. Ну, щоб його швидше, так як цього римлянського, як я забув його, у проході охоронці кинджалом вбили імператора. От. Цезаря. А? Цезаря. От була передача, це отак, якби його настигла та смерть, щоб його охоронці швидше вбили, тоді зміниться влада, зміниться настрій у людей, все. А що ж візьміть, зараз вони брешуть, у мене є російський канал, я його раз у неділю лише тільки дивлюся, так там все на 180 градусів перевернуто, чи що ми воюємо, ми напали, ми нацисти, таке все інше, ми угнітаємо людей, в общем, і 80% вже населення Росії зазомбіровано в тому, що Україна це погана країна, будемо казати. Так, це правда. От такого. Правда. Дуже вам дякуємо. Знаємо, да. Щасливо вам. Гарного дня, здоров'я вам. Да, спасибі. До побачення. Будемо рухатися, да. До побачення.